Дві години лічильна комісія рахувала голоси. Всього участь у голосуванні взяло 794 особи. Невикористаних бюлетенів назбиралося аж 83. Весь процес відбувався під пильним наглядом громадських спостерігачів, представника міністерства та самих кандидатів. Чи не найбільше переживав Георгій Параска. Він від самого ранку тупцював залом. Його опонент Оксана Поморова з'явилася тільки після закриття дільниці. А от Микола Скиба прийшов лише проголосувати. Чи то мав нагадування? Гальніші питання, чи був упевнений у своїй перемозі, але саме він став лідером перегонів. Результати. Поразка 268, це 30-56%, 30%, так грубо. Поморова 98 голосів, це 11%. Скиба 410, це 46%. І за жодного і не бісні їх 18, це 2%. Такі результати не стали сюрпризом для Оксани Поморової. Останнім часом я, в принципі, бачила, що не дуже багато людей готові наполегливо працювати. От, ну і, відповідно, вийти на європейський рівень. Тобто люди морально не готові на сьогодні зрозуміти, що потрібно багато працювати, і ця думка багатьох лякала. А от Георгій Параска сподівався перемогти, каже, і зміг би це зробити, якби на колектив не тиснув теперішній ректор. Однак все ж задоволений результатом і готовий у другому турі довести, що саме він – той єдиний, хто зможе розвивати виш. Надіюся десь на деяку кількість більше голосів, але хочу сказати, що сьогоднішні результати – це показано, що наші викладачі, наші студенти, співробітники все-таки хочуть рухатися вверх. Якась інерційність була в них. В другому турі цього не буде, я переконаний. За виборами ректора, які, до речі, у ХНУ проводять вперше, уважно спостерігав представник від Міністерства освіти і науки. Каже, дебют удався. Вибори пройшли демократично, прозоро. Дотримане було як законодавство України, так і внутрішні акти університету, які регламентують порядок проведення виборів. У мене, як у представника міністерства, представника влади, зауважень немає. Я вважаю, що процедура була дотримана, рівність кандидатам була забезпечена, ну і рівність виборцям також була забезпечена. Тож тепер у виші готуватимуться до другого туру виборів. Все тому, що жоден з кандидатів не набрав 50% голосів. Коли у навчальному закладі відбудеться наступний етап перегонів, визначатиме міністерство. Взагалі ми його повинні провести 5 січня, але всі розуміють, що студентів не буде. От. І якщо ми проведемо без участі студентів, ми розуміємо, що це вплине на легітимність результатів. Тому будемо в рамках правового поля шукати якийсь вихід із ситуації.